Слава Україні! Офіційне вітання в українському війську. Стрілянина у Харківській мерії, вбито поліцейського. І воз'єднання сімей, зустрічі родичів з обох Корей. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Отже, один поліцейський загинув цієї ночі у Харкові внаслідок стрілянини, яку влаштував невідомий у приміщенні міської ради. Як повідомили у прес-службі міської поліції, чоловік увірвався до будівлі. Спочатку з вогнепальної зброї він поранив охоронця, а коли прибули патрульні, поцілив ще в одного з них. Поліцейські відкрили вогонь у відповідь і застрелили нападника. Врятувати пораненого патрульного не вдалося, він помер у лікарні, а охоронець нині перебуває у шпиталі. Його прооперували, але стан стабільно тяжкий. Особу зловмисника зараз встановлюють. Охранник горсовета, він в тяжкому стані, зараз знаходиться, операція завершена, і він знаходиться в відділенні інтенсивної терапії для пацієнтів з політравмою. Стан його по-прежньому тяжкий. Близько к критическому, он на искусственной вентиляции легких. Чергова доба операції об'єднаних сил минула без втрат в українському війську. Проросійські бойовики здійснили 20 обстрілів, застосували стрілецьку зброю та бронетехніку. Із гранатометів окупанти били в районі Широкиного та Лебединського на півдні Донеччини. З БМП атакували поблизу Катеринівки на Луганщині. Вітання «Слава Україні» стане офіційним для нашої армії вже 24 серпня. Президент повідомив, що так вітатимуться українські вояки на параді до Дня Незалежності. Щоправда, відповідний закон ще має ухвалити парламент. Що з цього приводу думають історики і самі військовослужбовці, цікавилися мої колеги. Слава Україні, героям слава! Тисячі голосів зливаються в один. Слава Україні виголошують люди, об'єднані патріотизмом і любов'ю до своєї країни. Масово слава Україні лунає у 2000-х. На Майдані під час революції на граніті, під час помаранчевої революції та на Євромайдані у 2013-му. Саме там уперше його чує 20-річний військовий медик Андрій. Ну, Майдан, я був учасником Майдану ще тоді. Я знову ж і бачив цих поранених, бачив знову ж і тих, кого вже з нами немає, героїв. Варіації гасла «Слава Україні» відомі ще з часів козацтва. Подобні привітання були в моді у козаків 100 років назад, навіть ще до Української революції. Наприклад, це використовувалось на Кубані в формі «Слава Кубані» – «Героям слава». А як звернення серед військових «Слава Україні» вперше лунає під час революції 17-го року минулого століття. Його своїм указом запроваджує Семен Петлюра. Були різні варіанти. Слава Україні, Україні слава, слава Україні навіки слава, слава Україні козакам слава. Але з приходом Червоної армії патріотичне гасло замінюють на радянське. Бажаю здоров'я, товариш головнокомандувач України. Друга спроба повернутися до витоків була під час Другої світової війни. Був варіант, наприклад, організації українських націоналістів Бандери «Слава Україні, героям слава». Це вираження стало символом українського освободительного движення второї половини 40-х років. З часів ліквідації ОУН УПА «Слава Україні» залишається тільки на Західній Україні. Я коли перше почув, коли був маленький, десь на футболі був, на Карпати, коли там грали. Про офіційне повернення «Слава Україні» героям слави, як вітання в українській армії, на фронті вже чули. Не чекаючи наказів, іще у 2014 році гасло з Майдану на передову принесли добровольці. Це понеслося як по всім добровольчим корпусам, так і це пішло по всій армії. І навіть іной раз, грубо говоря, навіть до сослуживцями на гражданки зустрічаємося, і це на всю вулицю звучить. Від радянського «бажаю здоров'я» ще курсантами відмовилися нинішні офіцери бойових підрозділів. Кожного ранку виходжу і до своїх солдатів кажу «Слава Україні». Вже давним-давно так всі віталися, ще і в академії, і в частинах, і на фронті. Офіційного ж ухвалення такого вітання в армії чекають давно. І кожен вкладає в його значення частину своєї душі, кажуть військові. Означає це, напевно, те, що за полеглих, за Україну, за незалежність. Ми як боролися за незалежність, так і боремося. Большая могущественна страна, яку ніхто ніколи не поставить на коліна. Андрій Костюк, Ірина Баглай, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск новин. Збільшити допомогу цивільному населенню на Донбасі закликала ООН. Зокрема, у заяві на сайті представництва організації в Україні йдеться, що нині гуманітарні потреби регіону забезпечено менш ніж на третину від необхідного. Згідно зі статистикою Організації Об'єднаних Націй, за роки війни на сході України загинули понад 3 тисячі цивільних і понад 9 тисяч отримали поранення.
16 людей, у тому числі одна дитина, постраждали в аварії на Дніпропетровщині. ДТП сталося сьогодні о 7 ранку поблизу села Обухівка. Вантажівка на повній швидкості влетіла в рейсовий приміський автобус, який їхав у тому ж напрямі. Унаслідок зіткнення маршрутка перекинулася. Припускають, що водій ваговоза заснув за кермом. На місці працюють рятувальники та слідчі. Українець загинув на змаганнях парапланеристів у Македонії. 56-річний Ігор Волов зіткнувся у повітрі з іншим спортсменом, 54-річним британцем Іннесом Павелом. Упали обидва, українці-рятувальники знайшли вже мертвим, парашут його не врятував. Британець був притомний, але від тяжких травм помер у лікарні. Українка Наталія Єліна та її чоловік Євген Бабін, які дивом вижили після падіння мосту в італійській Генуї, записали перше відео з лікарняної палати. У кадрі Євген італійською мовою дякує всім за підтримку. Наталя ще проходить курс реабілітації після переломів хребта та гомілки. Лікарі обіцяють, що вона ходитиме. Чоловік постраждав значно менше і, нагадаю, автомобільний міст Моранді у Генуї обвалився 14 серпня. Загинули 43 людини. Відповідальність уряд Італії поклав на компанію, яка обслуговувала споруду. Зруйнуватися або просто піти під землю щомиті можуть десятки приватних будинків у місті Косів на Прикарпатті. Усе через місцеву річку, береги якої ніхто не зміцнює. Хто це має робити та чому не робить, про це наш наступний матеріал. Надія Миколаївна палицею вимірює глибину тріщин, які стають дедалі глибшими. Значить, тиждень тому воно було отак. За тиждень ми бачимо, як воно пішло. Це є кожен день. Я не можу кожен день 10-20 сантиметрів, розумієте? От яка різниця. Це приблизно скільки є? До 2 метрів. Це сьогодні, а завтра вже може і так бути. Жінка розповідає, колись від її будинку до берега річки було метрів 60. Та за останні 2 місяці вода захопила ще 25 метрів землі. Він ще звідти втягнув. І ми пішли пообідати. Це сталося буквально за 5 хвилин, що сарай ще стояв. Ми пообідали, дивимося, сараю немає. А він був внутрі. У страху живе і Любов Пасайлюк. Її подвір'я від прірви відокремлює лише ця огорожа. Метр до живоплоту почало рвати. І воно поступово з'їжджає у ріку. І якщо ці яблуні підуть, то піде і від цих город. І піде до хати ближче. Тому що там обірвало 25 метрів зразу, а тут, дивіться, лишилося 10-15. То де більше? Менше лишилося, як там зарвало. Річка почала руйнувати берег ще півстоліття тому. Песик з хатів іде, бо ця хата вже пішла. Далі слідуючі хати, бачите, які тут є, то все може туди піти. Ну, а робити ніхто нічого не робить. Під загрозою опинилися школа і дитячий садок. Відколи цей сув берега, всі жителі, всі звертались, і Надія Миколаївна, і моя мама були неодноразово, особливо після повені. Нам не було письмової відповіді, але нам відповідали словесно, що немає грошей. У мерії Косова пояснюють, зміцнити необхідно понад 4 кілометри берегової лінії, та грошей у міськраді на це немає. Таких коштів у містах, які розташовані в містах населених пунктів, які розташовані в гірських територіях, їх апріорі бути не може. Щоб ви розуміли, що вартість цього об'єкту десь приблизно вона має коштувати річному бюджету розвитку міста Косів. Тобто, це якщо б нам зробити цей бюджет, значить ми на рік можемо міську раду закривати. Ми більше нічого не можемо в місті зробити. Міські чиновники звернулися по допомогу до обласного департаменту екології. Там пообіцяли виділити кілька сотень тисяч гривень. Хоча необхідна сума в десятки разів більша. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Відкритий чемпіонат України з вертолітного спорту відбувся в Запоріжжі. До змагань долучилися також екіпажі з-за кордону. Уміння пілотів оцінювали у 4 дисциплінах. Ну а з якими складнощами зіткнулися спортсмени в небі, про це далі в сюжеті. Перші труднощі для екіпажів почалися, коли машини відривалися від землі. Несподівано здійнявся стрімкий вітер. Немного тяжелі управляти, збалансувати вертольот, все остальне, тримати місце.
У програмі чемпіонату вертолітний слалом, перегони, політна точність і розвезення вантажів. За штурвалом тільки досвідчені пілоти. Під вертольотом ми бачимо два грузи. Длинный груз и короткий. Короткий груз не должен коснуться земли, длинный не должен быть оторван от земли. Допомагають пілотам напарники-оператори, дають підказки і контролюють дії льотчиків. Аліна Бабинська сьогодні саме в такій ролі. У нас дівчинок багато в авіації, от білоруський екіпаж, дівчинки. І тому ми теж сподіваємося, що в майбутньому у нас теж буде молодий жінський екіпаж. Тому в дальнейшому, можливо, ви мене побачите і в качестві пілота, а не в качестві оператора. За кожною вправою в небі стежать 25 суддів. Помилок не прощають. Конкуренция людей, спортсменов мало, а конкуренция большая за места. Після виконання кожного маневру обов'язковий техогляд. Особливо перевіряють справність двигуна. Може, він птицю якусь поймав, може, він ще щось. Там треба смотрети по-любому. Да. Тим більше вони низько літають возле землі, попадає трава, попадають різні частини. Учасники кажуть, такі змагання для них більше, ніж спорт. Головне – навички, які особливо знадобляться під час пошуково-рятувальних операцій, як на морі, так і в горах, де від досвіду пілота залежить життя людей. Поліна Спасенко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Продовжуємо випуски. Далі повідомлення з-за кордону. Близько 2 мільйонів мусульман з усього світу з'їхалися до Саудівської Аравії. Усі вони візьмуть участь у хаджі, паломництві до ісламської святині Мекки. Супроводжувати вірян під час ходи будуть десятки тисяч правоохоронців. Щоправда, перетнути кордон королівства вдалося не всім охочим. Громадяни Катару та до Саудівської Аравії потрапити не змогли, бо між країнами наразі немає дипломатичних відносин. Нагадаю, Ер-Ріяд розірвав їх торік, начебто через підтримку Катаром ісламістських екстремістів. У КНДР в гірському регіоні Кімгансан розпочалися зустрічі родин, роз'єднаних Корейською війною 50-х років минулого століття. Триватимуть зустрічі до середи. З південно-корейського боку цьогоріч у заході беруть участь 89 людей. Святково вбрані вони вирушили автобусами до демілітаризованої зони на кордоні двох держав, звідки потім потрапили до Північної Кореї. Їх супроводжує поліція та медичний персонал. І востаннє така зустріч відбулася 2015 року. Новий пакет американських санкцій проти компаній, які беруть участь у проєкті «Північний потік-2», майже готовий. Про це пише видання Wall Street Journal із посиланням на американських посадовців. За їхніми даними, законопроєкт спільно розробляють Білий Дім, Держдеп, Міністерство торгівлі США і енергетичні департаменти. Адміністрація Сполучених Штатів може запровадити санкції щодо «Північного потоку-2» упродовж 2 тижнів. Пити воду з-під крана закликала громадян ЄС Єврокомісія. У такий спосіб чиновники хочуть скоротити використання пластику. Як іще європейці борються із забрудненням довкілля, розкажуть наші кореспонденти. Пити воду з-під крана – це добре для здоров'я, для вашого гаманця і для нашої планети. Такий заклик Єврокомісії днями з'явився в соцмережах. Головна мета – зменшити кількість пластику. У Брюсселі взялися за це питання ґрунтовно. Готують нові закони, які зобов'яжуть країни запустити власні стратегії боротьби з пластиком. А віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс навіть сам особисто їздив до узбережжя Північного моря збирати сміття. Ми, Єврокомісія, запропонуємо нові зміни до законодавства. Вони наберуть чинності впродовж 2-3 років. Але що важливіше, щоб ви допомогли мені переконати всіх європейців, що нам потрібно щось робити вже зараз. У світі переробляють лише 5% пластикових упаковок. У ЄС до 30% відзвітували в Єврокомісії. Одне з швидких рішень до 2020 року – заборонити трубочки, тримачі для повітряних кульок, ватні палички та одноразовий посуд. На виробництво пластикової трубочки йде лише 5 секунд. А скільки ми нею користуємося? 5-10 хвилин максимум. І потім потрібно 500 років, щоб вона розклалася. Нам слід відмовитися від таких речей. Є альтернатива. Крім того, країнам-членам ЄС запропонували запровадити податок на пластик. Прикладом послужила Ірландія, там це зробили ще 2002 року. За кожен навіть маленький пакетик люди сплачували близько 22 центів.
Коли люди звикли, їм стало це подобатися. Якщо зараз пробувати прибрати цей податок, думаю, буде сильний опір. Це, напевно, один з небагатьох податків у світі, популярний серед платників. Запровадити збір на непридатний для переробки пластик збираються і у Франції. А ось ще одну з директив Брюсселя – зменшити використання поліетиленових пакетів – багато країн вже виконують. Долучилися навіть за межами Європи. У Чилі жити по-новому почали в березні. Президент роздав громадянам сумки з тканини. Ми хочемо змінити культуру відходів, коли все йде в смітник, на здорову культуру переробки. У світі 7 мільярдів 600 мільйонів населення. Ми не можемо і далі так забруднювати планету. Тим часом масштаби забруднення не припиняють дивувати. Узбережжя найкрасивіших райських куточків планети час від часу отримують ось такі дари моря. Магда Краєва, Соломна Абрамович, Іван Єрмаков. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ізраїль закрив пункт пропуску РС, єдиний на кордоні з сектором Гази. Про це повідомили в Міноборони країни. До таких заходів вдалися через загострення ситуації в регіоні. Відтепер переходом можна буде скористатися лише в гуманітарних справах. Як довго він не працюватиме, наразі невідомо. 10 тонн листів і пакунків палестинці отримали поштою, яку Ізраїль не надсилав 8 років. Уже понад 3 дні працівники сортують сотні мішків із кореспонденцією у місті Єрихоні. Серед відправлень є дитячі іграшки, навіть інвалідні візки. Доправили частину посилок. Доправити буде проблематично, адже на більшості з них немає не розібрати адреси. Нагадаю, 2010 року Ізраїль заборонив прямі надсилання до палестинської автономії. І цей випадок одноразово виняток із правил. Берегова охорона Хорватії врятувала громадянку Великої Британії в Адріатичному морі. Жінка випала з круїзного лайнера приблизно за 95 кілометрів від узбережжя країни та провела у відкритому морі понад 10 годин. Зараз британка в лікарні, її життю нічого не загрожує. Кафе у середмісті Лондона на один день стало справжньою оазою для цуценят породи такса. Тут для них влаштували собачу вечірку. За добу заклад відвідали понад півсотні псів та їхніх господарів. Чотирилапих частували собачими пончиками та бісквітами, а до них подавали собаче капучино та шампанське. По-перше, ми мали знайти місце, де провести таку вечірку. Звичайно, в Лондоні безліч кафе, у які дозволено брати з собою улюбленців. Утім, нам було дуже важливо, щоб чотирилапі могли вільно пересуватися рестораном, а не сидіти біля свого господаря. Бо ж головні відвідувачі цієї вечірки – саме собаки. Побачити стільки такс одразу та ще й в одному місці. Я думаю, це мрія усіх любителів собак, особливо власників цієї породи. Я в захваті від таких зустрічей. Це весело, атмосфера неймовірна. Ніби всі ми – це одна велика родина. У Кропивницькому небайдужі містяни рятують молоді саджанці від посухи. Щовихідних активісти їдуть із відрами на міську набережну. 300 молоденьких дерев через спеку всихають, оскільки планового щотижневого поливання комунальних служб їм замало. До акції долучилися і наші кореспонденти. Катальпи, берези, клени, загалом майже 300 саджанців на міській набережні через аномальну спеку всихають. Порятувати їх узялися небайдужі містяни. Із самого ранку пані Ольга поспішає з відрами поливати дерева. Запевняє, це її ані трохи не втомлює, а навпаки, заряджає позитивом. Мені дуже шкода, що ось вони підсихають, їх посадили, але чомусь ніхто не хоче за ними доглядати, а ми відповідальні за те, що ми приручили, що ми посадили. Я роблю добру справу для деревини, для людей, для себе. Ініціативу порятунку дерев започаткувала місцева активістка. Пояснює, комунальні служби планово поливають насадження тільки раз на тиждень. Однак у нинішню спеку цього замало. Тож разом із друзями вони теж заходилися поливати саджанці. Далі через соцмережу загітували інших небайдужих містян. Тепер тут збираються кілька десятків людей, приходять навіть родинами. Дерево – це взагалі така жива істота, воно відчуває, коли от доглядають, є якийсь догляд, увага, турбота. От, тоді воно краще росте. Ну, вам будь-який садівник це скаже. Люди теж мають долучатись, ну просто громадяни, тому що така от зелена зона, оцей майбутній сквер, дай Боже, це ж для людей садилося. Активісти наголошують, молодих деревець у місті багато, і якщо їм допомогти пережити спеку, то довкола побільшає парків. Сергій Ружицький, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.
На Вінниччині відроджують унікальний храм 18 століття. Такий в Україні лише один. Це Покровська церква в селі Мала Ростівка. За радянських часів будівлю хотіли зрівняти з землею. Тоді храм усе ж таки вистояв. Який вигляд він має зараз, про це далі в сюжеті. Прогнилі стіни, стара підлога та дерева, що проросли крізь підлогу. Ще 2 роки тому церква з 300-літньою історією на Вінниччині виглядала саме так. Пам'ятка архітектури згодом могла зовсім розсипатися, якби не родина місцевого фермера, яка власним коштом взялася її реконструювати. Оце ми церкву підняли, там кранами піднімали, щоб вона фактично, алтарна частина була окремо лежала, церква була нахилена. Наймали крани, які піднімали цю церкву дерев'яну. Колокольня була майже зруйнована, залишився один шпіль. Місцеві розповідають, приміщення церкви роками використовували не за призначенням, тож на реконструкцію люди й не сподівались. Магазин був, сюди ми возили машинами хліб, там на току, там були тик, а сюди возили зерно, тут воно зимувало, все, віяли, отут віялка стояла. Так, у нас не було церкви, ми ходили, хто там куди хотів їхав. Спочатку родина фермерів працювала самотужки, а згодом до них долучилися і небайдужі односельці. Тож за 2 роки спільними зусиллями зовнішній фасад споруди повністю відновили. Реконструюють Покровську церкву за старими фотографіями. Найбільше уваги приділяють вибору матеріалів, аби храм виглядав автентично. Бачите, елементи, всі, що тут залишились, вони всі ці є. Єдина, що проблема, це, звичайно, зараз цих матеріалів, які були раніше, і зараз це вже неможливо десь її достати. Оскільки обійшлась реконструкція храму, сім'я фермерів не каже. Лише стверджують, церкву потрібно було вберегти. Наразі ж родина продовжує відновлювальні роботи, але вже всередині. Іконостас, зовнішня там стіни, внутрішнє там оброблення і розпис. А саме головне – це розпис. Нині в храмі вже проводять богослужіння. Щоправда, поки що лише на свята. Сюди приходять не тільки місцеві, а й люди із сусідніх сіл. Після завершення реконструкції будівлі служби обіцяють зробити регулярними. Івана Іліна, Володимир Дєдов. Новини, телеканал «Інтер». Фестиваль «Влучна традиція» відбувся цими вихідними у Києві. Історичний табір «Просто неба» зібрав понад сотню найбільш вправних лучників із 16 країн світу. Як себе показала українська команда, бачила Анастасія Старовойт. На турнір Лукас приїхав не змагатися, а радше ділитися досвідом. Він багаторазовий чемпіон світу з кінолучної стрільби і відомий лучний майстер. Його інтерпретації луків вважаються одним із найбільш вишуканих та високопродуктивних у світі. Каже, власної колекції немає, адже готові луки миттєво розкуповують. Але на турнір дещо таки привіз. Це турецький лук, репродукція того, який робили в Туреччині в 17 столітті. Саме цей лук дуже схожий на ті, які використовував султан Баязет. Він виготовлений цілком з натуральних матеріалів – ріг, сухожилля, деревина. Не лише зброя, і костюми учасників відтворені в стилі різних історичних епох. Навіть локації обирали спеціально для турніру. На території Національного музею ми змогли виплатити 4 направлення стрільби, которые в себе объединяют традиционная стрельба из лука. Это стрельба на дальние дистанции, стрельба по движущимся мишеням, стендовая стрельба и практическая. Хоч усі стрільці вправні, найсильнішою цього року називали команду з Туреччини. Справді, це так, адже ми досить наполегливо тренуємося перед змаганнями. Взагалі, Туреччина на 2-му місці у світі і стрільби з лука. Якщо ж якісь категорії не на 2-му, то все одно серед перших. Наші ж учасники такого суперництва не бояться. У них величезна державна підтримка традиційної стрільби з лука, проводиться найкрупніший турнір у світі. От, і турки на ньому перемогли в цьому році. Тобто у них підготовка повинна бути досить сильна. Але, як показує практика, то українці ніколи не пасуть задніх, от, завжди є в призах. Змагання змаганнями, а більшість лучників приїхали просто гарно провести час разом. Показать мы хотим, ну, наверное, свое мастерство немножечко, но на самом деле пообщаться больше. Мы частично знакомы, с некоторыми видимся первый раз, но какие мероприятия объединяют просто лучников?
Такі турніри проводитимуть і надалі. Щоб у майбутньому влучних стрільців в Україні було більше, у планах організаторів запровадити стрільбу з лука у школах. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, новини, телеканал «Інтер». І на цьому випуск завершено. Свіжа інформація та розвиток подій будуть уже в наступному. Це буде о 17:40. Гарного понеділка і на все добре.